Шановні студенти, для тих, хто не відвідує заняття, записую українською мовою вимоги до презентації. Вам необхідно підготувати текст вашої доповіді презентації і також виступити з ним усно. Це дві окремі оцінки. Отже, для того, щоб приготувати презентацію, вам потрібно обрати тему, створити план презентації, який зазвичай складається з трьох пунктів. План має відповідати темі вашої презентації. На початку ви починаєте свою презентацію вступним словом. Ви вітаєте тих, хто вас слухає. You welcome the audience. Потім ви представляєте тему. You present the theme. Після представлення теми вам необхідно обов'язково дати outline, коротко план, про що ви будете розповідати. In my presentation I will tell you about this and that and that. І на початку бажано також зазначити relevance, актуальність вашої теми, або give the audience the reason to listen to your presentation. Something that can grab their attention. Стосовно початку, це основний момент. Далі у вас іде два чи три пункти презентації. Між ними обов'язково переходи. Наприклад, I'd like to start with the definition. Now I'm moving on to the next point of my presentation, which is там щось там, щось там, щось, щось там. Finally, I'd like to provide a few examples, or at the end, let me show you the classification of this and that and that. Після пунктів презентації у вас іде висновок. У висновку обов'язково необхідно всі ці пункти презентації представити в короткому вигляді, вмістити їх в одне або в два речення. Якщо у вас презентація була про definition, classification, example, то і у висновку у вас має бути definition, classification і example, а не але і взагалі. Після висновку ви можете додати final statement, якесь фінальне слово, що ця технологія корисна. Але висновок має базуватись на вашій презентації. Наприкінці, після висновку, можливо, після final statement, ви можете запропонувати аудиторії поставити питання. You're welcome with your questions. А також обов'язково зазначити джерела, використані в вашій презентації. Мінімум два джерела. Бажано два-три джерела. Ваша презентація має тривати 5-7 хвилин. В середньому темпі, звичайно ж, недовго розтягуючись. Це приблизно десь 20-30 речень, які ви пишете в ваших доповідях. Коли ви відповідаєте, презентація здається з увімкненою камерою, вам не можна читати з листочка, зі слайдика, підглядати кудись, ви розповідаєте. Для того, щоб розповісти, вам потрібно якась опора, для цього ви робите PowerPoint. Кількість слайдів не обмежена, але, звичайно, що не має бути постійне перекладування. Перший слайд – це тайтл заголовок, другий – outline. Якщо за потреби потрібно ще декілька слайдів показати сам процес або там девайс, в залежності від презентації, і conclusion. Останній слайд – це list of resources, перелік джерел. Те, що написано на слайді, і те, що ви говорите, має відрізнятися. Читати зі слайдів не можна. Оцінюється ваша підготовка вашої доповіді, сама структура, логічна, зв'язна. Оцінюється ваше звичайне grammar, vocabulary and fluency. Але основна мета цієї презентації – це все ж таки структура і усний виступ. Я вам бажаю успіху!